Вознесенського лісництва, Державного лісового господарства Вознесенського лісового господарства. Рузяк Сергій Васильович. Сьогодні ми зібралися тут для провести мітинг на тему, що немає фінансування лісовому господарству. І так як ми живемо на півдні України, у нас зона дуже ризикована землеробством. У нас дуже тяжко все вирощується. І для того, щоб все було хорошо, щоб росли ліси і щоб було зелене все кругом, потрібне фінансування. А у нас ми зараз виживаємо тільки заради того, що проводимо рубки догляди і рубки, пов'язані з веденням лісового господарства. Ну це на півдні може швидко скінчитися. Рік, два і все. Ми вже не будемо мати навіть що рубати. А для того, щоб щось, щоб ми жили, виживали, треба, щоб було фінансування і щоб проводили посадки, проводили догляди. Ну, щоб нам могла держава допомогти для розвитку лісового господарства. Ну, у мене коротко все. Тобто держава не допомагає розвитку, ви самі виживаєте? Держава нам не допомагає вже майже цілий рік. І сказали, в майбутньому також допомагати не будуть, бо не заплановане фінансування лісового господарства. Вони спираються на те, що в західній області там більш об'ємні роботи, більше фінансування, вони виживають за счет того, що у них кращі ліса. Ну, я ж кажу, а на півдні України ми не зможемо ніяк вижити. 46%. Так що, надіємося, що сьогоднішня акція наша чимось допоможе нам і може хтось схаменеться і почнуть фінансувати наше лісове господарство. Адже ж південь України, ж кажу, це дуже рисковано. Извините, а повторите, пожалуйста, вашу фамилию. Рузяк Сергій Васильович. Рузяк, спасибо.